Світ вітає українців з Днем Незалежності. Мужністю та стійкістю народу захоплюються в Сполучених Штатах та Євросоюзі. Щоб підтримати українців, до офісів у вишиванках прийшли працівники МВФ та Світового банку. Вашингтон привітав Україну з річницею незалежності. Заяву від імені президента США Барака Обами оприлюднив голова Держдепу Джон Керрі. З його слів, американський народ і надалі підтримуватиме прагнення українських громадян до мирного, демократичного, європейського майбутнього. Коли я востаннє був в Україні, мене надихнула вражаюча сила українського народу. Я спустився по Інститутській і вшанував героїв Євромайдану. Я бачив барикади, сліди від куль, але я також бачив і квіти, фотографії людей, які віддали своє життя за Україну. У Києві, Криму, на Донбасі. Басі США твердо підтримуватимуть право українського народу обирати власний шлях. З Днем прапора ще незалежності привітала Україну і Швеція. Заяву у своєму твіттері розмістив міністр закордонних справ Карл Більд. Ми сердечно вітаємо Україну. Ваша незалежність, територіальна цілісність важливі для всієї Європи, написав він. А от українці, що працюють у великих американських корпораціях, прийшли на роботу у вишиванках. Сорочки в хрестиках, ромбах, яскравих квітах одягнули співробітники МВФ, Світового банку і Міжнародної фінансової корпорації у Вашингтоні. Вишиванку день працівники американських офісів, етнічні українці, обіцяють влаштовувати у вересні на підтримку традицій історичної батьківщини. Анастасія Синяговська, Перший національний.